так воно було, що зрозуміти годі. Оце ж мої небожицькі труди. Я вибрав свій народ поміж усіх народів. Я матір попросив, ось тут мене вроди. Це вірш із його сотої книжки. 90-річчя відзначає Микола Петренко. Поет, прозаїк, гуморист, публіцист, казкар, драматург. Він невиправний оптиміст, хоча мав усі підстави нарікати на життя. Із рідної Полтавщини під час Другої світової війни німці вивезли Миколу Петренка на примусові роботи у Львів, у Янівський концтабір. Нас привезли у Львів наприкінці жовтня. Наприкінці жовтня 42-го року. Я з 18 років свої я зустрічав за дротами Янівського концтабору. З того часу я корінний львів'янин. Потім був концтабір Бухенвальд і німецький завод. За 3 роки в'язнів звільнили американці. Але радянська влада додому поета не впустила. Натомість вислала на лісоповал на Камчатку. Так із життя випало 10 років. Ще у неволі почав писати. Витягує із закамарків свій перший записник. 44-го року, так. Ну, але тут записані і мої ті вірші перші. Неволя, голод, чужина, яття тут нас. Та прийде щастя, мов мана, хоча б на час. І коли вже дійшло до того, що став писати, то цю правду свою мусив ховати в шаради, в ребуси, у підтекст, у байку, у казку. Паралельно із журналістською роботою Микола Петренко писав вірші. Видав сотню збірок, здебільшого поезії. Пощастило познайомитися із відомими композиторами і створити пісні з Івасюком, Білозором, Колесою, Косанатольським, Веселовським. На весь Союз прогримів його романс «Намалюй мені ніч» у 2 версіях. На музику Веселовського, іншу – Скорика. Його виконала Софія Ротару. Намалюй мені ніч. Я зрозумів, що наша пісня, ну, вона більше, ніж пісня, що в ній закодовано те, що було важливе для піднебіжного народу, але вони мали свою конституцію, конституцію пісню, пісні, конституцію слова, де все унормовано було. У кожну пісню вкладав глибший зміст. Згодом із Білозором у них народилася спільна пісня «Кажуть люди». Донині у львівській опері у репертуарі є казка «Чарівне кресало», лібрето до якої створив Микола Петренко. Пише і нині для дорослих та дітей, без реклами і пафосу, зате щиро і з позитивом. Марічка Крижанівська, Віталій Дорож, головні новини Львова.